25 жовтня громадяни України обрали нові місцеві ради, які від їх імені будуть розпоряджатися майном громади, розподіляти бюджетні кошти, виділяти землю для будівництва та ведення сільського господарства, встановлювати місцеві податки і збори. Ці вибори мали кілька особливостей. По-перше, партійна агітація тривала лише кілька тижнів. Виборча кампанія складалась з двох етапів. Перша частина для усіх партій абсолютно. Перша частина складалась з складання списків, підбору людей, узгодженням цих людей, відмовами, з всілякими там конфліктами і так далі. Дуже багато часу якраз усі політичні партії витратили на цей процес. Друга частина – це сама виборча кампанія, яка була буквально там декілька неділь. Тому ці вибори взагалі були не технологічні. Ці вибори пройшли, от просто вони пройшли. Ні одна з політичних сил не була готова до технологічної кампанії, вона їх не проводила технологічно по різним причинам. До виборчого процесу були і зауваження суто технічного характеру. Відсутствувала везде на всіх округах інформація о тих, за кого голосували люди, що внесло велику путаницю серед избирателей. І самі по собі бюлетні мали нечитаемый вид. Собственно говоря, чтобы найти кандидата, которого человек поддерживает, это нужно было приложить большие усилия, собственно говоря, из-за формата самой вот строчки этого депутата. В цілому вибори відбулись без суттєвих порушень, хоча дрібних спостерігачі зафіксували понад сотню. С утра зафіксировали пару участков, не открылось вовремя. Мы фиксируем о том, что то, что находится на некоторых участках в, ну, по всей территории, в общем-то, области, информационные или агитационные материалы про кандидатов, что не предусмотрено на этих выборах действующим законодательством. Подвоз избирателей, который фиксировался, неоднократные случаи, попытки подкупа были зафиксированы в Первомайске нашими наблюдателями. Карусельки, вынос бюллетеня, ну и подписание членами комиссии пустых протоколов. Было много таких, но оно не имело системный фактор. Это несоответствие бюллетней на один больше или на один меньше, и по которым составлялись акты соответствующей комиссии. Так, были такие. Хотя, знаете, как в СМИ читаешь, что там чуть бы уже не фальсификации, 50 бюллетеней, наши наблюдатели выезжают, и эта информация не подтверждается. Ще одна особливість виборів цього року – досить низька явка. Якщо проаналізувати всі виборчі кампанії там, з 99-го року, це, напевно, одна із найменших явок. Чому вона так склалась? На мій погляд, це, по-перше, майже всі, скажімо так, навіть 99% кандидатів не працювали дійсно особливо точечно з виборцями. Вони розпрошувались, вони робили якісь дороги, вони робили якісь, відкривали площадки, вони якісь зустрічі, але особистих під запис, під особисте спілкування, під, як то кажуть, під карандаш особисто кожного виборця і вичленення цих виборців, що він його доведення цих виборців з дому на виборчу дільницю не було. Дійсно, явка низька. Але порівняно із минулими роками зниження явки спостерігається на рівні 2-5%. Якщо ми беремо ретроспективу явки, починаючи із 2006 року, то можна сказати, що поступово явка знижується на 2-3%. Так, в 2006 році в Миколаєві, Миколаївській області 58%, уже в 2010 році це 52% в цілому. Якщо ми говоримо про місцеві вибори 2010 року, Миколаїв і Миколаївську область, то у нас невеликі розбіжності. Я думаю, що тут сказались, на мій взгляд, дві причини. Перша причина – це розчарування, яке є у активної частини населення в місцевій владі, в національній владі. Тобто неке таке розчарування. От прийшли, пройшло півтора року, нічого не змінилось, ну і толку ходити. А вторая причина, в общем-то, как мне кажется, это то, что это первые, на мой взгляд, выборы при моей памяти, которые прошли без вбросов. То есть на самом деле, если бы вбросили туда, как
извините, обычно это делают, то у нас была бы нормальная явка, там 50 и более процентов. Это первые выборы прошли, когда ни на одном из участков не было, ну, более-менее больших скандалов, где все наблюдатели, где все участники, члены комиссии говорят о том, что все было чисто, тонко, сошлось все один в один. Поэтому это вторая причина. Я думаю, что обычно тоже ходит не так много людей, как потом показывают в цифрах. Серед причин низької явки називають пасивність молодих виборців. У них свои планы. Они строят свою жизнь, они строят свою карьеру, они строят свою семейную жизнь, они ищут друзей, они ищут развлечения, они ищут работу, они ищут, где лучше, вот как рыба ищет, где глубже, молодежь ищет, где лучше. Поэтому их активность направлена на то, чтобы определить свое место в жизни пока вот так вот материально. И только лишь через спустя некоторое время наступит момент, когда они, построив материальную базу, базис, да, начнут немножечко думать над стройкой, начнут думать о том, а все-таки как сделать так, чтобы там, где я живу, было лучше. Лише 3-4% на виборчій дільниці 25 жовтня прийшли молоді. Четвертина електорату – це люди старші 40 років. Всі інші – це люди всім, кому за 50. Нет больше радости для пожилого человека, у которого нет работы, чем пойти и проголосовать. Поэтому активность очень высокая. И я не скажу, что эта активность всегда только за, ну, будем говорить, какие-то старые партии. Да? То есть очень много пенсионеров голосовало за молодых, поэтому обвинять их в том, что они все голосуют только за коммунистов, да, которых уже в этот раз не участвовали, я думаю, не стоит. Результати виборів на Миколаївщині не стали несподіванкою. Найбільшу кількість мандатів в обласній та Миколаївській міській радах – 17 та 26, відповідно, отримали представники опозиційного блоку. Ці вибори показали, що нікуди електорат Опоблоку, наприклад, Опоблоку нікуди не дівся. Майдан нікого не змінив. Як були ці люди, які довіряють Опоблоку чи Ляшку, вони і є. Вони просто були, скажімо так, затаїлися. Ці вибори дали їм можливість все ж таки вийти на поверхню. Вони показали себе. І тому, до речі, і соціологи мало хто прогнозував хороший результат Опоблоку. Чому? Тому що ці люди просто боялися говорити, що вони за Опоблок. Но виборча дільниця їм дала цю можливість. Фахівці вважають, що досить впевнена перемога опозиційного блоку – це результат подій останніх 2 років та соціально-економічної ситуації в країні. Голосували не за них, а голосували якраз проти зараз того, що відбувається в країні. Хоча правильно було б відмітити те, що відбувається сьогодні в країні, це не промахи нової влади, скоріше, а такий похмельний синдром проти силового удержания экономики и политики в одних руках. То есть этот крах был неизбежен в любом варианте. И люди просто посчитали, что, скажем, что эта власть виновата конкретно в том, что произошло. Відносно низький відсоток голосів, який набрала партія влади «Блок Петра Порошенка Солідарність», політологи пояснюють надзвичайною демократичністю цих виборів та відсутністю популістських рішень. Ці вибори – найдемократичніші вибори за всю історію України. Более того, благодаря тому, що не було давлення зі сторони, не було, точніше, влияння на предвиборний процес там, і госадміністрації і, по большому счету, мера міста, це дозволило отримати ось такі проценти за опозиційний блок, за ту ж саму допомогу, і при цьому достатньо низький процент по БПП. За останній місяць, да, вот перед виборами, не було зроблено ніяких таких ярких шагов, которые делала всегда власть перед выборами для поддержания собственной силы. Это что имеется в виду? Это не было никаких там социальных резких льгот, каких-то искусственных понижений цен. То есть, да, вот, как бы, грубо говоря, тарифы были, да, вот их увеличили тарифы, вокруг них спор идет, но не было в канун выборов, вот мы вам сделаем тарифы там такие-то, да, или... То есть не было со стороны правящей коалиции, и в частности БПП, не было замыливания глаз избирателями. То есть, мне кажется, что сегодня власть получила честный рейтинг свой,
И это пища для размышлений о том, что нужно что-то менять, нужны более интенсивные реформы. И как площадка для будущего, для следующих выборов, это достаточно громкий сигнал для власти о том, что народ очень недоволен и хочет стабильности. Загалом мандати розподілились таким чином. У Миколаївській обласній раді опозиційний блок отримав 17 місць, блок Петра Порошенка – 15, партія «Наш край» – 10, «Батьківщина» та «Укроп» – по 7, «Нова держава» і «Відродження» – по 4. До Миколаївської міської ради зайшли представники лише 4 політичних сил – по 9 депутатів від блоку Петра Порошенка та «Нашого краю», 10 від «Самопомочі» та 26 від опозиційного блоку. В областном совете будет проще, потому что нет ни одной партии доминанты. То есть даже если говорить между такими ярыми противостоящими сторонами, это БПП и ОПА-блок, то у них в принципе разница в одного-двух человек получится. Эффективность работы новообраных местных рад станет зрозумілою через деякий час. Тут потрібно дивитися на конкретні обличчя, які туди зайшли. Не на сам блок, а на конкретні обличчя. Самопоміч – молода команда, енергійна, завзята, але побачимо конкретно на справи тих людей, які вони привели. Тому що самопоміч в всеукраїнському масштабі – це одна реалія, а самопоміч в миколаївському варіанті – це зовсім інша реалі. Якщо говорити про Миколаївську обласну раду, то там теж дуже багато вихідців з партії регіонів. Тут і нічого поганого немає, тому що є люди, які дійсно нормально працюють, є у них підприємства, аграрний бізнес, да, господарники. Вони успішні люди, тобто в цьому плані нічого такого страшного нема. Певною несподіванкою для всіх стало подолання 5% бар'єру партією «Нова держава». Я вважаю, що це сигнал для влади, тому що «Нова держава» – це реінкарнація комуністичної партії, і 5% підтримка в Миколаївській області говорить про те, що соціально-економічна ситуація в нашому регіоні далека від ідеалу і в гіршу сторону відрізняється від ситуації в цілому по Україні. Це сигнал для місцевої влади про те, що народ біднішає, народ зневірений абсолютно в усіх реформах, псевдореформах на сьогодні, ми можемо так говорити. Тому говорити про те, що підтримка ось колосальна така опозиційного блоку і нової держави, це дійсно сигнал для влади. Я ось сама безпосередньо відвідувала участки Центрального району, Заводського району, то можу сказати, що наші пенсіонери, вони шукали опозиційний блок, як мантру вимовляли, де тут 11-й номер, то я не бачила, щоб вони там дивилися, конкретно вдивлялися в ті прізвища, які були представлені. Там, де гуртожиток на Дзержинського, 19, взагалі кумедна ситуація була. Прийшов дідусь 92 років і почав кричати, де комуністи. Покажіть мені, де поставить галочку, де комуністи. Тобто більш старше покоління зробило свій вибір, правильно чи неправильно, не нам судити. Але основною інтригою цих виборів було обрання міських голів у 2 найбільших містах області. У Первомайську виборчий процес вже традиційно не обійшовся без гучного скандалу. Мені б хотілося б виступити перед вами з якоюсь сенсацією і сказати, що в Первомайську наконец-то за многі роки вибори йдуть чесно, комісія избирательная работает честно, территориальная или окружная. К сожалению, я не могу вам этого сказать. Півтора місяця тривала колізія з реєстрацією діючого мера Людмили Дромашко кандидатом на посаду міського голови Первомайська. Декілька разів ТВК відмовляли їй в участі у виборчому процесі. Судові рішення вимагали поновлювати її кандидатуру. Нарешті це прізвище було внесено до виборчого бюлетеню, і Людмила Дромашко перемогла свого головного конкурента Василя Барського з перевагою у 568 голосів. Після цього з'явилось ще кілька судових позовів, але і Миколаївський окружний адміністративний суд, і Одеський апеляційний відхилили вимоги позивачів. Таким чином перемога Людмили Дромашко залишилась дійсною. В обласному центрі боротьба за мерське крісло розгорнулася між 3 основними претендентами – міським головою Юрієм Гранатуровим, лідером опозиційного блоку Миколаєва Ігорем Дятловим та представником партії «Самопоміч» Олександром Сенкевичем.
Неприємним сюрпризом для Юрія Гранатурова стало його третє місце за результатами першого туру. Ситуація дійсно нетипова для діючого мера, який зазвичай має найбільшу електоральну підтримку. Очікувалось два варіанти. Це Дятлов-Гранатуров або ж Дятлов-Сінкевич. Вийшов другий варіант. Чому, на мій погляд, Гранатурову не дали можливості різні політичні сили десь спрацювати на фальсифікування якраз на виборчих дільницях? Йому це не дали зробити. Фахівці впевнені, що промахи Юрія Гранатурова почались задовго до старту передвиборчої кампанії. Гранатуров – це, прежде всього, номенклатурщик. Это человек, который привык работать в системе. То есть назвать его самостоятельным игроком я бы, например, не мог. И опирался он на свою команду и на свое видение работы предвыборной и на свое видение работы мэра. К сожалению, жители не простили ему обидные промахи, которые были за период его последней каденции, вот эти полтора года. Например, тот же снегопад, те же там ливневки, те же аварии, те же троллейбусы, которые стали ломаться. Не было сделано важные фундаментальные вещи, на которые внимание обращали общественные организации, те же дорожные условия, те же вот эти большие грузы, которые двигаются через город. Жители этого не забыли. И выборы это показали, и социология это тоже показывала. Переможцем першого туру став Ігор Дятлов. Він набрав майже 45 тисяч голосів. Розрив з наступним після нього кандидатом – близько 20 тисяч. Успех Дятлова на данном фоне звучит следующим образом. Молодой, креативный, я больше принесу. И, собственно говоря, этим он, по большому счету, и взял. Плюс Игорь Дятлов позволил себе зайти за рамки мэрских, скажем, полномочий и целиком говорить о ситуации в стране, такой как тарифы, таких как прожиточный минимум и так далее. То есть, в принципе, на протестных настроениях Игорь Дятлов сейчас одержал такую вот победу. Між першим та другим туром обидва кандидати встигли дещо здивувати своїх прихильників. Ігор Дятлов відмовився від участі у телевізійних дебатах, які можуть суттєво вплинути на рейтинг, а Олександр Сінкевич заявив про готовність співпрацювати із своїми конкурентами. Как мы видим из его заявлений, которые он делает сейчас, он, в принципе, не особо понимает, что он делает. То есть, говоря, там, например, о том, что он готов работать с Гранатуровым, потом заявляя о том, что мы с Дятловым будем работать, потому что мы молодые. То есть, это говорит о том, что этот человек молодой еще в политике, и такими заявлениями бросаться нельзя. Народ любит сильную власть, и политик должен иметь свой идеологический стержень. А перебежки справа налево, слева направо, они, как правило, приводят к тому, что люди отказываются от такого лидера. Ну что это все-таки лидер города, который должен город куда-то привести. І все ж тактика Олександра Сінкевича виявилась більш результативною. Він зумів мобілізувати свій основний електорат – молодь. За допомогою соціальних мереж, численних флешмобів та акцій молодих миколаївців таки заохотили до участі у виборах. Це і зумовило перемогу Олександра Сінкевича у другому турі. За нього було віддано 80 636 голосів, за Ігоря Дятлова – 63 567. Різниця між кандидатами склала понад 17 тисяч голосів. Місцеві вибори завершені, депутатські корпуси сформовано, але політичний процес в Україні триває. Більшість партійних лідерів вважають ці вибори підготовчим етапом до наступних парламентських. Всі парламентські партії, які будуть приймати участь в подальшому, я думаю, дуже скоро, будуть використовувати свої фракції, своїх людей, які пройшли на цих виборах, своїх місцевих лідерів, які вони вже виявили під час оцих місцевих виборів, до парламентських виборів. І якраз ті люди, які працювали в комісіях, які працювали в штабах, вони вже на карандаші, вони вже показали свої плюси і мінуси, і вони будуть вже підготовлюватись до парламентських виборів. Як новообрані депутати в умовах децентралізації влади формуватимуть місцеву політику, бюджет і розподілятимуть кошти, як вони перейматимуться інтересами громад, а не лише власними, побачимо вже незабаром по вчинках конкретних осіб. Як і те, наскільки суспільство готове проконтролювати дії місцевих обранців.